щодо тих, хто підтримує росіян, зараз інформація у вересні, що в Білорусі почали знову військові навчання чергові. Що цікаво, відпрацьовують вони тактику звільнення територій, триватимось навчання до 14 вересня. На вашу думку, що можна чекати від Білорусі, тому що навчання періодично відбувається. Все ж таки готується Лукашенко до нападу чи не готується? Він скоріше імітує готовність воювати разом з Путіним. Він не хоче воювати, це дуже помітно. Є дослідження, ну, в Білорусі нинішні складно проводити соціологічні опитування, але завдяки телефонному зв'язку, в принципі, ну, це можливо робити, хто готовий відповідати. І, в принципі, дослідження свідчить, що 90% білорусів не хочуть війни. Лукашенко це знає. І тому він маневрує. Він на словах за Путіна і готовий воювати, готовий Путіна підтримувати. От він постійно про це каже. А насправді, я думаю, він Путін обіцяє, демонструє, що ось-ось білорусі можуть розпочати. От війська там маневрують біля кордону, проводять навчання. А реально воювати він боїться. Тому що він розуміє, білоруси не зможуть перемогти українську армію. Тим більше, що про всяк випадок Збройні сили України підготувалися, посилили оборону вздовж кордону з Білорусію. Тому тут легкої прогулянки не буде. І навпаки, поразка в війні проти України, вона може стати початком кінця режиму Лукашенка і самого Лукашенка. От в чому проблема. Тому він цього боїться. Я неодноразово порівнював Лукашенка з Муссоліні. От Муссоліні був колись взірцем для Гітлера. Він перший встановив фашистську диктатуру, вигадав фашистську ідеологію. Але потім, ну, внаслідок різниці в потенціалі, він став молодшим партнером, сателітом Гітлера, який від нього залежав. Врешті-решт він першим і програв і погано закінчив. Його підвісили, ну, розстріляли, а потім підвісили ногами до гори. І на Гітлера це дуже сильно вплинуло. От мені здається, Лукашенко боїться повторити долю Муссоліні. Він теж розуміє, що зараз не він банкує, він залежний Лукашенка від Путіна, і авантюра Путіна, вона провалюється. На словах Лукашенка не може це визнати. Він залежний від Путіна, в першу чергу економічно, де й політично також. Але не хоче йти з ним до кінця, хоче все ж таки уникнути якихось для себе ганебних фіналів, тому от маневрує і уникає прямої війни проти України. Але ризик залишається. Я вам скажу так, що насправді ризик включення Білорусі в війну може бути тоді, коли Росія, наприклад, буде перекидати війська в Білорусь, тобто коли напад почне Росія з Білорусі. А білоруси будуть просто використовуватися як пушечне м'ясо, як жива сила в цій війні. До речі, вже частково використовується. Вже є дані, коли білорусів залучають, ну, Лукашенко, скажімо так, здає в найм своїх військових, тому що Росії не вистачає своїх військ. Не вистачає живої сили для війни проти України. І тому залучають кого можна, зокрема і білорусів. Але самі білоруси, самотужки на війну не підуть. Ну і щодо Росії, теж треба розуміти, що у Росії зараз не вистачає сил наступати на по всій лінії фронту. Їм не вистачає сил, наприклад, на наступ на півдні або на сході, на Донеччині. А щоб наступати одночасно і в Україні, і в Білорусі, я думаю, це просто на даний момент у них немає сил для цього. А сам Лукашенко в поодинці, скажімо так, або просто самотужки силами тільки білоруської армії на війну проти України, я думаю, не піде. Так, звісно, і бачимо, що добровольчі, так звані добровольчі батальйони, які росіяни хотіли створити, Путін дав наказ, але бачимо, що дійсно нема кому йти на війну добровільно. Росіяни теж самі не пішли, я думаю. А може, що... я додам просто, я можу вам додати до ваших слів, є дані соціології, російської соціології, навіть офіційні, публічні дані. Запитувала росіян, ви готові не просто підтримати війну на словах? На словах підтримуй там до 70%. Хоча одночасно дві третини виступає за мир. Тобто їм все рівно, тут як скаже пропаганда, як скаже Путін. Але коли говорять, а ви готові
особисто фінансувати цю війну, фінансувати. Абсолютна більшість каже ні. Коли кажуть, готові самі воювати, теж саме, абсолютно, 90% каже ні. Але навіть з тих 10% реально, я думаю, теж далеко не всі готові йти. Тому росіяни і не можуть, ці добровольчі батальйони, про які ви кажете, заманюють людей великими грошима. Обіцяють платити по декілька тисяч доларів, ну, в рублях в еквіваленті. Але навіть за такі великі гроші вже не хочуть йти, тому що розуміють, що це піти на загибель. Ти і цих грошей не побачиш, і життя втратиш. Так що така ситуація. Вони і в цьому сенсі вже не можуть знайти тих, хто готовий воювати на чужій для Росії землі, невідомо за що.